Миколаївщина не підтоплена. Вода зараз на рівні 50 сантиметрів Снігурівці, але це нижче за критичну точку. І про це в ефірі національного марафону повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. А мости, які пішли під воду, два, які будували Конотопський полк шляховідновлений, та за допомогою Юнайтед 24, вони встояли. Один з них дерев'яний тимчасовий, один бетонний. По ним вже відкрит проїзд. Ми висіваємо кожного дня, робимо аналізи, висіваємо деякі кишечні палочки, але треба зазначити, що це в тому числі і сезонна історія, тому що минулого року приблизно такі ж самі показники були плюс-мінус без підтоплення ГЕС. Я гадаю, що найближчим часом ситуація вирівняється. Часі новин на цьому. Поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повернемось до нашого марафону і будемо говорити про те, чим Росія воює в цій наступальній операції, що в них є і що вони можуть виробляти попри санкції. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на Ютуб 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль. Холодне повітря – біль. Солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалуд Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалуд Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалуд Сенситив – надійний захист від болю. Вийди з дому батька свого. From your father's house.
Вийди. Щось змінилося у твоєму серці. Я його вже не розумію. Бог для цього. Бог для їжі. Що ти робиш? Вони всі брехливі. Вони нічого не варті. Цей Бог сказав, що ім'я Авраам прославиться. Ще з нього почнеться великий народ. Ти породиш Аврааму сина, і ім'я йому буде Ісаак, що означає сміх. Сьогодні смерть збере великий врожай. Ні, це божевілля. Я відмовляюся йти за братом і цими голосами. Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю Морія і принеси там його в цілопалення на одній з тих гір. За що, Господи? О, Господи! За що? Авраам, охоронець віри. Дивіться на П'ятому каналі. Незламна країна, незламні українці тримає наша інформаційна варта, і ми стежимо, хоча і намагаємось дотримуватись мовчанки стосовно вже літньої наступальної кампанії Сил оборони України. От є результат, який вже підтверджено і українськими офіційними особами. Так от, під синьо-жовтим стягом вже село П'ятихатки в Запорізькій області. Там бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади визволили це селище від російських окупантів. Як боролися і в прямому сенсі боролись за кожен сантиметр української землі, показав і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. А відео виклав у себе в телеграм-каналі. Сьогодні, 18 червня, силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси. Слава Україні!